Майже на протязі 30 років час від часу я чую від людей одне і те ж запитання, спілкуючись з ними. Вони кажуть, а до якої церкви ти належиш? І моя відповідь, я належу до церкви, яку побудував Христос, це церква Христова. А вони, ні, ти, будь ласка, скажи нам, яка назва церкви? І ось що я розумію, коли люди запитують про назву церкви. Я розумію, що багато хто з людей до сьогоднішнього дня шукають не стосунки з Богом, такі живі стосунки з Христом, а шукають правильну таку у лапках назву церкви. Вони шукають правильну деномінацію, правильну конфесію, правильну релігію. До якої церкви ти належиш? Мається на увазі ти хто? Скажи, будь ласка. І навіть вони перепрошують тебе і кажуть, ти хто? Православний, ти католик, ти протестант. І це такий помилковий шлях, коли ми відносимося до церкви як до страхової компанії. А сьогодні дійсно навіть церкви так рекламують себе, що приходьте до нас, тому що ми є правильна у лапках церква. І якщо ви будете з нами, якщо ви приєднаєтесь до нашої групи релігійної або станете під нашу правильну вивіску, то ви отримаєте від Бога таку, знаєте, компенсацію, якщо ви щось втратили. То є церкви, так знаєте, відкрито заявляють від себе, що вони є, тільки вони є правильні, а всі останні церкви – це щось незрозуміле. Я повторюю, що це помилковий шлях, коли ми так робимо. Давайте згадаємо, що коли з'явилися перші церкви, це було перше століття, то вже апостол Павло побачив, як християни, вони не єднаються, вони не шукають мира один з одним там, або любові. А що він бачить? Що перші християни вже тоді, перше століття, вони почали будувати стіни між собою. І казали, і він це пише в Євангелії, апостол Павло, він каже, що чому ви кажете, що я належу до Павла, до апостола Павла, а ми належимо до апостола Петра. І апостол Павло пише всім християнам і каже, хіба Христос поділився? Іншими словами, навіщо ви будуєте стіни між собою? І давайте уявимо, що Христос зараз дивиться на землю, і Він посеред нас. А це дійсно так і є, що Він посеред нас. І що б Він сказав, коли побачив би всі ці конфесії і деномінації? Давайте прочитаємо його слова. Це Матфія 15, 8 вірш. «Цей народ, – каже Христос, – наближається до мене своїми устами, губами шанує мене. Серце ж їх далеко від мене. Та даремно поклоняються мені, навчаючи людських заповідей». Оце наш діагноз. Да? Ми шануємо губами, ми там щось кажемо про Христа, але серце насправді дуже далеко від справжньої церкви. А що ж відрізняє справжнього учня? Яка особистість справжнього учня Христа? Згадаємо знову, що каже Ісус. Що потім узнають, що ви мої учні, коли будете мати що? Одна особистість. Коли будете мати любов між собою. Ось що потрібно нам розуміти. Що давайте не будемо будувати стіни і не будемо шукати правильну назву, вивіску, там, правильний транспарант, який над нами, а вчитися любити один одного. Будувати не стіни, а будувати мир і
єдність. І нехай Господь допоможе нам, друзі, сьогодні розуміти істину, що Господь не спасає, так знаєте, загалом по списку, коли я приєднався до якоїсь групи людей. Я вважаю, що це правильна релігійна група. Якщо я приєднався, то автоматично Господь спасає мене. Або захищає, або там компенсує щось, як вчать. Ні. Євангелія вчить нас, що Христос вмер за кожного з нас для того, щоб кожна людина могла побудувати живі стосунки з Творцем. Ось чого очікує Христос. Коли я відкриваю своє серце для Бога і маю живе спілкування з Богом. І нехай так і буде в нашому житті. Благословінь вам.